Для заготівлі березового соку чудово підходять перші весняні місяці. Листя дерева ще не розпустили, а сік вже активно циркулює стовбуром. Це добре знають умілі збирачі. Як і те, як правильно добувати сік з дерева і де це можна робити. Чудово пам'ятають і про лісовий квиток, без якого їх благородні цілі – незаконні. Бо ж в Україні заготовляти березовий сік можна лише у спеціальних місцях. Це в основному ті насадження, які за 10 років йдуть до так званої рубки головного користування. В них дозволяється заготовляти березовий сік. Для цього чи громадянин, чи організація повинна в підприємствах лісового господарства виписати так званий лісовий квиток на заготівлю березового соку, сплатити державі відповідні податки і потім здійснювати законну заготівлю. Лісовий квиток мають далеко не всі, хто береться добувати березовий сік, кажуть екологи. Пляшки з соком біля отворів у стовбурах дерев вони знаходять і в парках, і в лісах. Управа на таких людей є. Це штрафи. Ці штрафи по законодавству індексуються кожен рік. І відповідно, кожен рік, якщо минулий рік за це пошкоджене дерево можна було нарахувати 400-500 гривень, то зараз в цьому році 600-800 гривень. За незаконне добування березового соку передбачений штраф – від 170 до 340 гривень. Крім того, заплатити доведеться за кожне пошкоджене деревом. Сума різна, залежно від його діаметру. Якщо береза росте у лісі чи лісосмузі вздовж дороги, обійдеться шкіднику від 120 до 8 сотень гривень. Якщо в межах населеного пункту – від 640 гривень. На території Тернополя місць, де дозволено добувати березовий сік, немає, попереджають екологи. Хіба якщо береза росте на приватній території, бо до червонокнижних рослин вона не відноситься.